Олега Сенцова годують примусово невідомою сумішю. Таку інформацію оприлюднила український омбудсмен Людмила Денісова під час зустрічі з послами країн Євросоюзу. Уповноважена з прав людини доповіла про перешкоди у побаченні з українськими бранцями в Росії та недотримання обіцянок і домовленостей Кремлем. Зустріч з послами Євросоюзу відбулася у Верховній Раді України і на ній узгоджувався порядок денний до саміту Україна-ЄС, який відбудеться 9 липня. На ньому, зокрема, буде порушено питання продовження санкцій проти Росії. Особливу увагу Людмила Денісова звернула на ситуацію з Олегом Сенцовим, який голодує вже 50 днів. І я хочу зараз, щоб ви всі побачили цей лист, яким пан Федотов, це керівник Ради при президенті Російської Федерації щодо розвитку громадянського суспільства і прав людини. Там чітко він пише, що з 8 червня Олега Сенцова годують якусь суміш. Ми не знаємо склад цієї суміші, що там. Просто приховують наших громадян. Нам зараз невідомо, що зараз відбувається з Олегом Сенцовим. Людмила Денісова також поставила ультиматум російській стороні. Допоки там не допустять представників України до наших політв'язнів, Україна не дозволить омбудсменці Російської Федерації Тетяні Москальковій побачення з росіянами, засудженими в Україні. А перший віце-спікер Ірина Геращенко сьогодні поіменно озвучила увесь перелік із 23 росіян, які Україна готова передати Росії в обмін на ув'язнених там українців. Це не Сенцов і Кольченко, незаконно засуджені. Це злочинці, які засуджені за підготовку терактів, за участь в військових діях. Неодноразово я особисто передавала в форматі Мінської групи представнику Російської Федерації Гризлову звернення. Також ми передавали їх через інші канали, в нормандському форматі, в інших, з закликом розблокувати питання звільнення заручників. І я хочу озвучити прізвища тих громадян Російської Федерації. Я маю на це сьогодні відповідний дозвіл компетентних структур, кого ми готові передати. Заберіть ваших, віддайте українців.